Привіт! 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 А ми в Мукачево. Мукачеве. Мукачеве. Нова назва. Так, дивлячись, як ви можна переключити? Ні, на... Можна, можна на фронтальну, нельзя. Що ти зробила? Зупинила. Стой! Зупинила, ти зробила фотку. Шановне панство, юне громадянство. Я так поснімаю. Давай, санечки. Опа. Опа. Оп-то. Да блин. Я не фоткаю. Нажми точечку, щоб воно сфокусувалося. Да точечку нажми так, щоб воно... Да видео вообще.